Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, з вами духовна абетка, я Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про привітання та спілкування зі священниками. І в цьому нам допоможе настоятель парафії введення у храм Пресвятої Богородиці Віктор Михайлович. Вітаю вас, рада бачити, слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому! Отче Вікторе, мало людей не знають, як правильно привітатися священником. Бачать на вулиці, от сказати «Слава Богу» чи сказати «Добрий день». Як правильно? Напевно, варто трошки так підійти до цього трошки глибше, тому що я пам'ятаю, як колись ми з паломниками їздили на Святу Землю в Ізраїль і запитали, а як тут вітаються? І там каже слово «шалом», а прощаються також «шалом». І я пам'ятаю, така, знаєте, була певна в людей гра «шалом, шалом». Ось, але насправді, коли це слово розібрати, особливо на Сході є оце вітання «шалом», «салям», воно означає «мир». Да? І коли це слово ще йде з Едемського саду. І коли людина, яка відкриває біблійну історію, і коли там бажають цього миру, вітаючись, насправді ця людина бажає Бога. Бажає, щоб в тебе в житті справді було все наповнено Богом. Тобто ти був забезпечений, здоровий, благословений, щасливий. От слово «шальом» – це не просто якась фраза. Або, як, наприклад, наші люди там приїжджають, наприклад, в Сполучені Штати Америки, і там оце вітання «how are you?». І часом навіть питають, а що там, всі цікавляться, як мої справи, насправді там нікого це не цікавить, просто таке вітання, да? Там «Hi», «Hello», «How are you?». Ось, і так само є такий, мабуть, сьогодні є такий момент, де от, там вітається людина, бачить священника, і там «Слава Ісу», «Слава Ісусу Христу», «Слава Богу». Або, от, і не знаю, не раз буває, я виходжу з будинку свого, там, де я живу, і от, один будинок живе, ми знімали квартиру, зараз інший, і я вітаюся «Доброго дня», «Доброго ранку». Люди так, ой, не знають, чи то слава Богу казати, чи добрий день казати. І я не раз посміхаюсь, тому що кажу, це нормальне привітання, доброго дня – це добре. Тому хотілося трошки так глибше, можливо, це взяти. Взагалі, хто такий священник, чому з ним вітаються, що таке вітання саме. Власне, як я вже сказав, що вітання – це трошки глибше. Це не просто там, знаєте, такий етикетом якась фраза сказати. А я дійсно тобі бажаю доброго дня. Я бажаю, щоб цей день був добрий. Я бажаю тобі доброго вечора. Як колись старенькі люди, вони казали, там, бажаю здоров'я, правда? І от є такі моменти, коли це вітання, воно правда з тебе десерединки. І ось справа в тім, що хто такий священник? Священник – це людина. От. Але це не проста людина. Священник – це саме, власне, от ім'я священник, а грецькою мовою – ієрей або пресвітер. Такі є два терміни. Грецьке слово «пресвітерос» – це означає старішина, хтось старший, такий собі старець. Тобто в цьому слові заховане таке, що на священника обирали ну, когось особливого, який мав бути мудрішим, із певні поради давати. От. А слово «ієрей» грецького також походження, є таке взагалі поняття в Біблії, я колись викладав в Духовній академії предмет «Агіологія», наука про святих і святість. І от там є термін «святий». Святий – це відокремлений для Бога. Це щось таке відокремлене, є така морська система координат, як ми дуже не раз вами говорили. Да, щось таке, де безбожне, секулярне, світське. А є така божественна система координат. В цій системі по одному все робиться, а от в церковній, в духовній, в божественній, там по-іншому. І от є таке поняття, як кодеш. Кодеш – це присвятити Богу, відділити для Бога. І от, наприклад, в Святому Письмі ми бачимо, коли Господь там обирає там серед гір, каже, ця гора, там гора Сінай, вона буде святістю. Кодеш, обведи лінію, каже до Мойсея, і хто лінію цю переступить, смертю помре. І там на тим місцем щось таке відбувалося таємниче, божественне. І завжди там, де є оця якась така Божа наповненість, Божа присутність, там для людини щось таке сакральне, щось таке таємниче. Де людина, от коли Бог проявляється якимсь чином, оця святість, людина падає на обличчя, людині стає так дуже ніби й добре, як на горі Фавор, коли Господь преобразився. Недавно було це свято. Але той же час і страшно, і трепетно. Так от, слово «кодеш» для Бога відокремлений вже в Новому Завіті, в грецькій мові, там є три терміни. Я так трошки така, може, наукові речі, але їх треба зараз сказати. От є таке слово «ієреас», «ієрон». Це також святий, священий, присвячений Богові. І звідти виходить два слова. Ієрон – це храм Божий, от святість. Да? Є різні будівлі.
Але коли це Божий храм, це святий храм. І ми знаємо, що в Божому храмі можна не все робити те, що в звичайній будівлі. Божий храм не можна перетворювати на місце там розваг, на місце магазин, з нього не зробиш. Да? В Божому храмі люди не повинні там займатися якимись тими речами побутові, робиться в іншому місці. І так само похідне слово від «ієрос» – це «ієреас», це от священник, ієрей. І священник – це людина, яка присвячена Богові, це людина, яка освячена в таїнстві хіротонії. Коли священника архієрей руку полагає, то відбувається таке певне освячення. Тобто це людина, яка має особливу місію. Да? І тому, коли от священником вітається, коли взагалі бачить священника, то, напевно, саме так мали би його сприймати. І є такі, така трошки, може, проблема, я би сказав, коли іноді буває вже таке, от в нашому світі, в нашому часі стають такі певні розмиті речі. Коли вже не знаєш, де мама, де тато, де лікар, де вчитель, де священник, де начальник, де владика, а де просто якась людина. І от дуже важливо, коли бачить людина священника, вона, неважливо навіть, чи він там в духовному одязі, чи в звичайному одязі йде, так? Але є цей момент, коли привітати, але таким правильним вітанням. І от є таке якби вітання, яке якби не просто там «доброго дня вітаємося, як зі всіма», а є таке церковне вітання. І воно залежить від церковного календаря, як саме ми вітаємося. Наприклад, ми знаємо, що є такий період, і всі ці вітання знають, від Великодня до свята Вознесіння Господнього. Ми кажемо «Христос воскрес», «Воістину воскрес», правда? Не просто вітаємося «доброго дня», хоча це також гарне вітання, але є отаке привітання. Коли маємо від свята вже Вознесіння Господнього привітання «Слава Ісусу Христу» або «Слава Богу». Тобто, коли ми, прославляючи Бога, вітаємо одне одного. Тому що Господь заповідав, що саме Йому належить слава, Йому належить похвала. І оскільки йде його служитель, його ніби представник, служитель церкви, то саме ім'ям Божим ми його і вітаємо. От. Є період, коли вітаємося, Христос народжується, славімо його. Це період різдвяний час, правда? Або на водохрещі ми вітаємося, Христос охрещується, охрестився, в річці Йордані відповідаємо. І от оці вітання, вони знову показують тебе насправді, людина, яка знає церковний етикет, воно показує твою певну культуру, показує, що ти також є насправді не людина, яка десь там, от навіть по привітанню, видно, хто ти є. Наприклад, зараз от в часі війни, коли в нас є блокпости, коли є військові, і там є свої вітання, свої певні паролі, правда? І ми знаємо, коли ти свій, то ти будеш знати, як відповісти на певне привітання. І зразу буде видно, чий ти є, чи ти українська армія, чи ти якась інша армія, правда? Тому, ці вітання, вони мають важливе значення. І от християнин, він вітаючи людину, а християнин – це людина, яка намагається завжди жити в завіті з Богом, в єднанні з Богом. Це людина, яка в молитві. Це людина, якої сьогодні вранці була ранкова молитва, а ввечері буде вечірня молитва. В неділю був на богослужінні в храмі, освячувався, причащався, молився. І от людина, яка йде, несе в серці Бога, такий богоносець, то вона буде і вітати відповідним чином. Вона буде, вітаючи іменем Бога, вона буде благословляти тебе. Тому вітання – це таке собі благословення. І воно, правда, має важливе значення. Отче Вікторе, то я перепитаю, уточню. Привітатися до священника не в церкві, там, добрий день чи добрий вечір. Це буде добре? Чи завжди краще, там, слава Ісусу Христу, якщо це не свято? Привітатися можна, це буде добре так привітатися. Краще привітатися, як ти знаєш. І священник нормальний відповість «доброго дня». Але коли до тебе вітаються таким церковним вітанням, ти розумієш, о, це своє, це сестра у вірі, да? Це хтось свій, це зі своїх. Тому свої парафіяни, вони вітаються церковним вітанням. Тому діток в недільній школі, наприклад, парафіян, ми вчимося вітатися своїм вітанням, да? Таким церковним вітанням. І це означає, а, це свої. Це так, як, знаєте, вдома кажуть, привіт. Можна тату сказати «доброго ранку», тату подумає, «доброго ранку», але якось так, да, чи якимось, не знаю, таким, дуже таким, таким серйозним привітанням. А є речі, коли ми вітаємося так, як свої, як рідні. От, так само зі священником вітаються таким духовним вітанням. І це є ознака того, що це свої, це брати і сестри у вірі. А як священники вітаються один з одним? Можливо, є якісь інші варіанти? Ні, так само вітаються, лише єдине, що священники, вони брати у Христі Ісусі, вони, крім привітання «Слава Ісусу Христу», там, чи «Христос», як я вже говорив, вони ще вітаються братнім поцілунком. Священники вітаються, тиснуть один одному руки і цілують або руку, або щоку один одного. Таке привітання, воно йде ще від часів апостольських. Ми бачимо, коли до Ісуса Христа підійшов один з апостолів, Юда Іскаріот,
в день його зради, то він, вітаючи, радів вчителю, поцілував його. Так? І оцей поцілунок – це ніби такий друг, ніби я тобі друг. Він каже, друже, ти прийшов поцілунком зраджувати мене? Тому от, знов, є оцей поцілунок братньої любові. Тому священники, коли вітаються, потискають на одному руку поцілунком. А коли це старший священник, коли це архієрей, і менший священник підходить до старшого, священник до владики, то є так само, як і, власне, це люди щодо священника, миряни щодо священника, то якщо ти його поважаєш, то окрім привітання слави Ісусу Христу, людина каже, отче, благословіть, владико, благословіть. І священник, благословляючи іменем Господнім, знов-таки дає тобі там цілувати руку чи цілувати на щоку тебе. І це є знову ознака розуміння, що це означає. Да? Тобто є такі, знаєте, речі, коли ми шануємо. Шануємо це привітання, шануємо це благословення. Тому, насправді, таке ще таке правильніше привітання священника, коли ти знаєш, що священник, окрім привітання, там такого легенького поклону, отче, благословіть, або владико, благословіть. І священник, благословляючи людину, знову передає небесне благословення, передає оцю Божу любов, Божу милість, бо він є інструментом Божої руки. Саме для того його висвячували на священника, щоб він був оцим посередником. Часом людина це слово не розуміє, думає, що посередник – це такий, що треба, щоб він сказав Богові, бо я сам не можу сказати. Ні. Людина повинна сама з Богом молитися, сама бути в відносинах. Але священник як носій таїнств, як здійснювач таїнств Божих, носій благодаті. І він той, хто, власне, може надавати таїнство хрещення, таїнство сповіді, таїнство причастя. І Господь так і каже, що не народиться від води і духа, царство Боже не війде. Хто не буде їсти тіла і пити моєї крові, той не буде мати вічне життя. А тайнозвершувачем є священник. Тому, власне, от знаючи це, людина підходить під благословення. Особливо, коли це ще твій духовний наставник. Особливо, коли це твій духівник. Тобто той, в кого ти сповідаєшся, в кого ти береш певні поради, коли треба почути якусь таку думку, підказку від Бога. Так? А, до речі, от як правильно попросити благословення священника? Власне, ми почали вже говорити, коли людина, власне, чи сама спеціально йде до храму Божого, так, домовляється зі священником, чи це випадково іноді трапляється. От, підходячи до свого священника, людина привітавшися, там, посмішкою, коли я впізнаю свого священника, можливо, не впізнаю, коли це якесь там місце паломництва, от, людина підходить і, складаючи руки, власне, таке є в нас, складання рук – це такий ніби як жест ангелів. Ангели складають руки на грудях, вони от підходять з таким певним поклоном. Це таке ніби вияв смиренної мудрості, смирення певного. І отче, благословіть. Людина складає ручки, права рука на ліву, і священник, роблячи такий знак «Ісус Христос, Іси, Хиси», такі складаючи пальчики, Ісус Христос, роблячи хресне знамено, благословляє. І таким чином закликає Боже благословення на людину, яка підходить під благословення. На богослужінні, наприклад, якщо це владика, він благословляє двома руками, тому що в нього така подвійна благодать. От. І коли священник благословляє людину, то вже це не рука людини, а це рука самого Господа. Тому що в той момент він символізує собою Господа Ісуса Христа. Тому є така традиція, коли священник благословляє людину, кладе руку на голову, тоді людина тихенько смиренно вклонилася, або дає руку, покладає руку, і тоді рука ця цілується. Власне, не рука, якщо є поруч, то поруч, він символізує, що це руки Божі. Да? А коли поруч і немає, то сама рука, як рука Бога, як рука самого Спасителя. І знову, це для тих, які розуміють, що це відбувається. Тому що, знову, часто є таке, як от в етикеті нашому, коли ми щось говоримо, і коли ти питаєш, а що це означає? А я не знаю, що це означає. То дуже важливо саме розуміти. А коли не знаєш, перепитати. А чому це роблять? А навіщо це роблять? От. І коли людина розуміє, і вона з таким благоговійним відчуттям це робить, то вона приймає, власне, те, що їй передалось. І це насправді дуже цінно. Особливо, коли та людина, яка благословляє, справді є такою молільником, таким духовно сповненим, знаєте, таким духовною тверезості, духовною уважності. От, воно завжди відчувається якось, знаєте, я таке, що біля людини просто посидів, поспілкувався, якось так от передається тобі щось, правда? А коли це ще передається саме благословення? Ми знаємо, що таке благословення мами або тата. До речі, от благословляє не тільки священник, благословляє дружина чоловіка. От сьогодні от чоловік їде на війну, і дружина благословляє. Але як? Поцілунком, обіймами. І якщо це людина християнин, то таке складаючи пальчики вже на Святу Трійцю, так, три пальчики, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Мама дитинку благословляє, поцьомила,
вклала руку. От наші дітки, коли там йдуть до школи, в садочок, лягають спадки, наш найменший синочок Михайлик, от він каже: «Тато, я чекаю, ти мене ще не по цьому не похрестив». І коли тато підходить, благословляє, цьому я хрестить, дитинка ніби огорнулася такою Божою присутністю, Божим захистом, і собі легенько лягає і засинає. І насправді це благословення, воно має таке дуже, ну, особливе значення. І його треба ним користуватися. Отже, Вікторе, зазвичай священники є авторитетом у суспільстві, до їхньої думки прислухаються, їх поважають. Але з іншого боку, люди, які, можливо, не такі воцерковлені, як священники, можуть ніяковіти, побоюватися, коли бачать священника, ну, не знають його, і, можливо, бояться поводитись, як зазвичай. Хочу вас запитати, чи ловили ви якісь такі погляди, чи зміну поведінки в людей, коли от просто перетиналися з ними навіть на вулиці? Ну, напевно, це нормальний стан, тому що, як вже було тільки, що виходить з контексту нашої бесіди, правда, священник – це такий, ну, служитель церкви, представник Бога. Це людина, яка, от, ну, от, власне, освячена таїнством священства саме таким бути. Напевно, дуже це не є добре, коли священник такий стає за якось такого вже панібрата, коли така, знаєте, така якась зверхність іде, коли вже, тобто, священник так і має бути, коли до нього підходять з таким, знаєте, певним, ну, от, як до носія благодаті, як до носія такого, він знову, він людина, він служитель, він слуга. Але в той же час він має бути, от, власне, пресвітер, це, як я сказав, старішина, правда? Це такий трошки старший. Єдина просто проблема, коли людина, знову, чому ніяковіє? Тому що вона, напевно, не є воцерковленою такою, правда? Тобто нема таких тісних правильних відносин, як в сім'ї це є, як в родині духовній це є. І тому, коли таке трапляється, ну, священник, він, якщо він такий мудрий, просто зробить так, щоб людині стало спокійніше. Звичайно, коли ця атмосфера якась вульгарна, нечистива, і людина там, ой, тут там священник присутній, я тут чуть погане слово там не сказав, да, чи навіть можу почав говорити, а хто каже, чи тихенько, тут священник присутній. От, то це насправді дуже добре. Велика проблема, коли людина знає, що є священник, наприклад, десь, випадково там в транспорті, можливо, десь в магазині, я не знаю, в якомусь місці, де збираються різні люди, і людина там, ну і що мені тут такого, тобто немає, не звертає на це уваги. Це не є добре, тому що таким чином, ну, зневажається щось святе, зневажається певний сан священичий. От. А коли людина ніяковіє якось так, то просто треба посвяти спілкуватися. І завжди, ну, священник, він, напевно, зробить такі, якби, якісь правильні жести, щоб людина, ну, почала розуміти, якщо є якісь запити, якісь є питання, їх просто можна говорити. Тобто священник – це проста людина, з яким можна просто, нормально розмовляти і все собі знати. От. А коли щось ніяковіє, коли щось не так, це знову може бути внутрішній стан. Тобто, коли, знаєте, людина втікає від власного сумління, від частої своєї совісті, коли людина з певних причин там не йде до Божого храму, не йде до сповіді, і раптом тут десь от зненацька священник сам появився в твоєму житті, і тобі якось от, ну, стає якось так не, ні, ну, ніяково, да, якось от, от зле, то знову питання, чому так трапляється? Тому що справа в тім, що одного дня нам прийдеться таки стати не перед священником, а перед Богом, правда? І цей день буде зненацька. І от для того, щоб якось це не стало зненацька, неочікувано, то, власне, до того ми приходимо, до священника, до церкви, до тої самої сповіді. От хочу сказати, що коли я йду до сповіді, до свого духівника, чи до свого там собрата, співслужителя, то мені кожного разу так само, мені ніяково, я хвилююся, мені якось і страшно буває, і соромно буває, і по-різному. І це ознака таких хороших відносин, правильних відносин. Означає, що тебе, тобто там є Божа присутність. Завжди, коли, ну, людям властиво грішити, нам властиво занечищуватись, і от коли раптом біля тебе появляється, знаєте, зненацька, як маленькі діти, раптом раз мама появилась, а ми тут ще уроки не робимо, а замість того там мультики дивимося, там чи ще щось робимо, якось людині стає, але коли це мама, вона просто заспокоїть, ти чому це робиш, ти чому неслухняний, ти чому до церкви не приходиш. От, і є такий момент, коли як неслухняні дітки десь, парафіяни, можливо, там до храму не прийшли вже чомусь, і потім, ой, якось так. Тому є різні причини, коли людина ніяковіє, і от треба розібратися, яка саме причина. І знову, напевно, той самий священник зможе допомогти розібратися в цьому. От до цієї теми один з коментарів людей. Я не можу розслабитися, коли в компанії є священники. Якось одразу соромно за те, що я не така благочаслива, як вони. Як цим не перейматися? Ну, я, напевно, хотів би з цією людиною глибше поспілкуватися, щоб зрозуміти глибше питання. От, або слово «розслабитися, коли є священник», що це розуміється?
Тобто я не можу курити в його присутності, випити спиртного, не знаю, там, виглядати якось, можливо, безсоромно, да? От, сороміцьки. Можливо, ще щось. Що це розуміється, не можу розслабитися. Але насправді, мабуть, це так і має бути. І присутності священника, ну, що таке розслабитися? Завжди мусить бути якась розуміння, коли є присутній, ну, як владика, як ти розслабишся в його присутності, да? Коли є присутня, наприклад, якась, ну, та сама жінка, дівчина, чоловіки справжні, вони не повинні розслаблятися, да? Вони повинні розуміти, зараз присутня тут дівчина, жінка. Є таке поняття, як честь чоловіка, честь офіцера, честь священника, от, честь дівчини. Тому тут є одна сторона. Можливо, там щось розслабитись так, щоб собі поводитись якось вульгарно, нечистиво, то це і не треба цього робити. Інакше це буде гріх. Якщо людина... Я думаю, що, можливо, це йдеться про просто якусь внутрішнє переживання ось, і напругу, ось, тому що, ну, там, я знаю, що священників можуть і боятися. А якщо людина є просто це внутрішнє, таке, такі комплекси, якісь комплекси внутрішні, да, якоїсь неповноцінності чи якоїсь такої дитячості, от, це просто треба тоді, ну, навпаки, ці речі, ці пута розривати, наближатися, йти на конфронтацію, підходити до священника, ти, отче, я не знаю чому, але якось, от, наприклад, дивіться, я зараз згадав, коли мене наш митрополит направив на служіння в університет Лесі Українки, і мені туди доводилося приходити до викладачів, до професорів, до, ну, працівників університету. І було помітно, на початку дискомфортно було, що священнику, що людям, от, які працюють в університеті, в мирському закладі навчальному. Але помаленько з часом ми зрозуміли, що у мене не пропала повага ні до там, пані професорки, чи пана професора, чи викладача. І в них не пропало якоїсь поваги. Але той же час ми стали ближчими, дружніми. Це ознака тільки того, що цей духівник для тебе чужий, і, ну, і він тебе не має близьких відносин. Коли ближче поспілкуєте, зрозумієш, що ні, насправді це, ну, має бути хороша людина, з яким можна спокійно поспілкуватися, задати запитання, почути мудру відповідь. Да? Більше того, священник має стати таким, таке його покликання, така його місія – стати старшим, ну, в певному такому духовному розумінні. А старший – це той, кому можна, ну, якби промовляти, ділитися своїми якимись скорботами, внутрішніми тіснотами. Да? Власне, це та людина, яка повинна тебе вислухати, помолитися за тебе, можливо, дати мудру пораду якусь. Тому що саме в цьому його місія. Саме тому він читає різні книги, слухає різні проповіді, читає постійно священне писання. І от коли людина перебуває в, ну, в такому... в таких знаннях, вона завжди може чимось підказати, а от Господь казав так, а один святитель казав так, а той преподобний так то навчає. І коли ти людина, от, може, якісь свої внутрішні страхи, якісь, а нас всіх вони є на цій планеті Земля, правда? То, власне, духовник, священник, він якраз таку має певну місію, коли з ним от біля нього добре стає. І тому спочатку ніби такий острах, тому що якось от, ну, через невідомість. А коли потім зблизилися, то навпаки, вже ти чекаєш тої зустрічі. І завжди, коли бачиш, радієш там, ну, знову, хто як, кому як, наскільки близькі ви стаєте, але людина якимось чином вітається, бере благословення, і, як правило, потім, отче, можна було поспілкуватись, можна було б десь потім там, от, можливо, після занять, там, десь ввечері, там, після богослужіння, перед богослужінням, пару запитань задати. Це означає, що вже ця людина, ну, ці якісь внутрішні перепони, внутрішні пута, вони порозривалися, і, ну, тоді так треба діяти. То треба довіряти. Звісно, звісно. Як ви вибудовуєте от такі довірливі стосунки з своїми парафіянами? Я знаю, що ви ведете студії, спілкуєтеся з багатьма. Не кожен священник так робить. Ну, де береться довіра? Насправді, від спілкування, коли відбувається, як зароджуються дружні відносини. Коли люди проводять якісно час, спілкуються на певні теми, звершують певні молитвослів'я, богослужіння, правда? Коли ти відчуваєш, що Господь насправді нас познайомив, чомусь так трапилося по дорозі життя, що Господь нас звів, і ця людина для тебе стає чимось дуже цінною, і ти для неї стаєш чимось дуже цінним, такі називаються дружні відносини. О, дружні відносини – це якраз той момент, коли ти можеш вже цій людині довіряти, правда? Відкривати трошки своє серце. Але це все стається в часі зближення. Тобто все треба перевіряти. І, до речі, щодо вибору духівника, також людина повинна не першому зустрічному довірятися. То взагалі такі от певні правила, наприклад,
грецькій церкві, звідки ми брали свою віру християнську, правда, наша держава, наша Київська Русь, то ми там знаємо таке, що там не кожний духівник має право сповідати. Там є спеціально навчені священники, вони, як правило, старші, вони мають певні знання, певні вміння, і сповідник – це не кожний священник далеко. От, наприклад, там є, ну, є таке правило, коли там молодий священник якомусь там, ну, старшій людині, які може давати поради, коли ця старша людина часто від тебе, ну, втричі мудріша чи втричі доросліша, він може звершувати таїнства, він може молитвослів'я першим певні звершувати, але бути якимсь наставником, духівником не завжди може бути. Тому тут є знову певні свої такі правила благочестя. От, і ці правила насправді треба знати. Наше серце буде нам підказувати. Тому, як правило, як створюються такі довірливі відносини в християнській сім'ї? Через початку ми зустрічаємося перший раз, да? Знайомимось. От, потім відчуваємо десь під час проповіді, Господь в серці промовляє. Якось відчуваєш симпатію до тієї людини, правда? Потім відчуваєш, ця людина щось знає таке, що мене цікавить. От в мене такі так само є люди. А потім хочеться саме той людини от вже тоді попросити ближче поспілкуватися. А потім відбувається сповідь. А потім вже переходить в такий певний, ну, от, розряд, де вже духівник має, ну, от, свою місію, а духовні там діти мають свою місію. І от далі вже відбувається таке церковне життя. Як ви поєднуєте своє священиче життя і морське? Ну, напевно, тоді, коли священик стає священником, то вже його мирське життя, воно стає десь там за плечима твоїми. Тобто священика завжди на першому місці це є ти священик. Ти не актор театру, який приходить там неділю на 2 години, вдягнув якісь там одежі на себе. Да? От, так само, як ну, є жінка, яка до народження дитини і після народження дитини. І мамою не можна бути лише по вихідних і на 2 години. Да? Так само монахиною чи монахом не можеш бути лише там в середу і в п'ятницю. І священником ти не лише тоді, коли ти зайшов до храму. Священник – це людина, яка священник назавжди. І от є життя до народження і після народження, правда? І як ти поєднуєш? Далі все з дитиною вже. Далі ти мама. Так само, як сімейна людина і несімейна людина. Як ви поєднуєте життя? Коли ти став сімейним, да, ти далі живеш в різних системах координат, але як сімейна людина. Так само і священник. Якщо я опиняюся в мирській сфері, в секулярній сфері, а служіння священника – таке поняття літургія після літургії. Він далі залишається там служителем. Тільки, звичайно, в храмове служіння має один стиль, да? А позахрамове – інший стиль. От, тому якогось такого мирського життя його немає. Просто ти як священник вже і відпочиваєш відповідно, правда? І коли ти в лісі – ти священник, і на річці – ти священник. І коли допомагаєш рідним там на полі картоплю збирати – ти все рівно священник. От, да, є місце, де ти проповідуєш, де ти навчаєш, молишся, є місце, де ти працюєш, місце, де відпочиваєш, але завжди от священнику, наприклад, правда, в нього мусить бути такий образ благочестя, і йому не все дозволено. Він не все може робити те, що може робити людина, яка не в священному сані. Особливо людина, яка давала обітниці, коли це священник-монах, да? Коли це ієромонах вже. От, там людина вже не все може те робити, що робить мирський священник. Але знов кожного свої правила благочестя. І вони так само, як є життя християнин і нехристиянин. А священник – це ще вище набагато. Тому правда, священник, він мусить мати оцей образ благочестя. І не лише зовнішньо його мати, а насправді жити таким способом життя. То коли твоє життя не є двояким, коли воно в тебе не є грою, коли ти внутрішньо відповідає зовнішньому, то де б ти не опинився, тебе таким сприймають, і тобі легко жити насправді тоді. Я скажу, це насправді, ну, моя така думка, але це так священне сані нам показує, що є той момент, коли людина, тебе Господь до чогось кличе. І от коли людина доростає до розуміння, хто такий християнин, що таке життя в Бозі, що таке бути слугою Бога, служителем Бога, а тому людей, от, то ти вже потім, тебе нема такого, а ні-ні, я тут втомився, тепер йду собі там кудись в інше місце. Ні, це далі ти, коли ти вже попробував мед, ти вже не вертаєшся до якогось іншого. Просто на це вже часу немає. Людина, яка посмакувала якісь такі справжні речі, вона пустопорожня, а мирське, воно пустопорожнє насправді. Мирське – це людина втратила Бога. Це гріх зробив так, що ми опинилися в мирській системі, в безбожній системі. І завдання – щось зрозуміти і змінитися. Тобто тут щастя не буде. Тут зрозуміти, хто я, для чого я – важко. І от тільки коли ти дотикаєшся, коли Боже духовне проникає в цю систему,
ну, через служителів. І Ісус Христос, Він саме тому обрав апостолів, а апостоли руку покладали вже пресвітерів, священників, діяконів, для того, щоб в цій мирській системі на планеті Земля можна було донести головну ціль людського життя. А для вас, як для священника з цієї морської системи координат, що для вас вже втратило сенс? І ви не будете до цього прибігати не тому, що там, можливо, це під забороною, а тому, що ви вже цього не хочете? Ну, я не знаю. Наприклад, є такі речі, як там телевізор. От в мене просто взагалі там часу немає там передивлятися якийсь там, ну, от те, що показує телевізор. Дає такий час, коли ти там просто в ньому сидиш і перегортаєш. Я хочу сказати, що, напевно, там нема такого, що воно там назавжди втратило. Завжди мирське, плотське, скажу, даже більше гріховне. Воно в якийсь момент ти ніби от можеш думати собі, що вже от, слава Богу, я собі те, що вже пізнав, посмакував, але час від часу воно також може знову приходити. І от дуже добре, якісь такі періоди в церкві, час Великого Посту, там, час Різдвяних свят, да, час Великодніх свят, коли знову перевіряти, чи бувати десь знов не, ну, не осуєтився, знов не став чимось мирським, чи буває ця мирська система координат, десь тебе знов не зваблює. Тому що євангелист, апостол Іоанн Богослов каже такі слова по соборному посланні, каже: «Дітоньки, не любіть того, що в світі». Тому що в світі, каже, це похідь очей, похідь плоті, гордість житейська. Воно нічого доброго не дає. Тому каже такий старенький старий, він же старенький Іоанн Богослов: «Дітоньки, не любіть того, що в світі, не прив'язуйтесь». Тобто, будьте в світі, але не як світу цього. І це, напевно, таке завдання, така місія. Ну і священник, він має бути, напевно, в цьому плані якимсь певним зразком. Да? Тобто, є таке поняття, як людина віри, людина молитви. І знов, для того, щоб мирська система, вона буде охолоджувати віру, вона буде її заражати. Вона буде якимись своїми клопотами, отими марфанами, якимись такими страхами, переживаннями. Мирське, воно завжди таке, як житейське море. Воно там хвилюється спокус бурею. Чимось хвилюється, бентежиться. А дуже важливо, коли ти є, ну, в тому житейському морі, яке хвилюється людьми, всякими там скорбою, якимись скорботами, переживаннями, хвилюваннями, коли є такий острівець, да? Коли щось є таке міцне, такий буйочок, з яким можна вхопитися, бо ніби зразу нам цікаво в тому морі поплавати. Ми ж насправді сюди так прийшли. Ми від Бога відвернулися, і хочеться самим побути Богом. Наші ж прабатьки Адам і Єва так і спожили той плід заборонений, правда? Саме з бажання бути так Боги. І людині хочеться десь от попробувати, як це буде. І Господь попереджає, каже: не треба, не вкушай, помреш, буде важко, попадеш під прокляття. Людина випадає. Ось. Але потім раптом десь появляється священник, наприклад, да, християнин появляється, священнослужитель, духівник. І людина раптом: Отче, допоможіть, благословіть. І от навіть просто беручи благословення, ідеш в мирській системі якісь певні виконувати завдання того дня, воно зовсім буде по-іншому. Коли правда той священник, це твій наставник, і коли він тебе благословляючи, передає тобі, от, наприклад, дивіться, я сьогодні взяв не випадково Біблію. Я коли, от, ну, якби мені ви сказали, яке може бути питання, да? І от питання благословення священника. А це благословення, воно ще йде з Старого Завіту. У нас яка книга числа, це 5 книг Мойсея, перші 5 книг Біблії. І от там є буквально в 6-му розділі 4-ї книги Мойсея, це книга чисел, там є такий підпункт, як благословляти священнику. І от дивіться, як цікаво там, Господь промовляв до Мойсея, кажучи: промовляй до Аарона, а хочу сказати, що саме коліно, в Старому Завіті, коліно Аарона і його діти, воно було коліном священнослужителів. Саме вони були священниками. Знаю, що Діва Марія, вона з роду священичого, вона від коліна Аарону і коліна Давиду царського роду. От каже, як треба благословляти? І каже: так, благословлятимете своїх Ізраїлевих синів, кажучи їм. Дивіться, які слова тут. Хай Господь поблагословить тебе, і хай Він тебе стереже, хай тебе береже. Хай Господь засяє на тебе лицем своїм. Тобто, хай Господь буде біля тебе, хай буде з тобою. І хай буде милостивий до тебе. Хай Господь зверне на тебе лице своє, хай дасть тобі мир. От оцей мир, дивіться, в цьому світі людина потребує миру, потребує Божої присутності, тому що Бог і є мир. Одна з властивостей Бога – це Божий, це мир. І мир – це коли в тебе всередині спокій, це коли туди, куди ти йдеш, Господь каже: я буду з тобою, і в тебе все буде добре. Це мир – це коли і я благословлятиму. І він каже там: ви так будете благословляти людей, а я цими такими словами, а я через ці слова буду благословляти їх.
Я буду там. І от тому, от, коли людина приходить і каже, отче, благословіть мене там на початок доброї справи, на початок будівництва, на початок там, на навчання, от ми беремо благословення, дітки йдуть до школи, і от ми служимо особливий молебень перед навчанням, і кожна дитинка бере благословення на навчальний рік. Це не означає, що в тебе там не буде труднощів, що в тебе не буде там якихось важких екзаменів. Господь каже, я буду з тобою в цих труднощах. І от коли вже там тато з мамою, бабуся з дідусем приводять внука, свого сина, дитинка ще до кінця не знає, що це означає. Але каже, треба взяти на це благословення. Часом священник дає там певну іконочку маленьку, колись я роздавав, і кажу, коли буде важко, згадай. Господь тобі казав, в чому урок? Допоможи мені, Господи. І як часто, ну я сам багато здавав екзаменів, як часто буває таке, коли ти кажеш, Господи, допоможи, благослови. Не кажу, замість мене зроби. Не кажу, що я лінивий і не роблю уроки, тому, Господи, хай мене не запитають. Ні, так не буде працювати, правда? Але коли, Господи, допоможи. І не раз такий момент, коли ти от віддав руки Божі, і там витягуєш білет, який саме, Господи, дякую тобі. Саме те, що тобі потрібно. Да? Коли раптом якась думка приходить, коли ніби дуже страшно, хвилюєшся, а потім відчуваєш якась така Божа милість молитвами твого духовника, там людей, які з тебе моляться, твоєї церкви. І раптом раз, і ти можеш спокійно там здати іспит той самий. Да? Якийсь важливий урок провести, якщо ти вчитель. Якщо ти викладач, знов-таки там важливий якийсь там, ну, якусь пару, якийсь захід провести. І от в цьому є особлива сила. Тому через благословення Господь благословляє, Господь присутній. Да? І оцей мир, який Господь нам дає, от я з нього починав, зараз знову хочу його згадати, це дуже цінна річ. Умиротворення серця – це як заповідь блаженства. Господь каже, блаженні миротворці, вони синами Божими назвуться. Тобто от якраз тоді ти є людина, яка несе мир. Людина, яка собі має цей мир, яка ним ділиться. Це людина, така людина, як Божий Син. Тобто Бог – а ти, він твій тато, і ти от тільки що з ним спілкувався, його сонечко набирався, того сяєва, да, тої радості, і передаєш це сонечко людям, які навколо тебе. І іноді в ситуаціях буває таке, що якісь важкі обставини, але саме ти є носієм от цього миру. Особливо в часі, коли дуже неспокійно за вікном, да, особливо в часі, коли війна, от в часі, коли знов тривоги, коли наближається вже знов зима, і нас вже готують, що може бути по-різному. І як тоді цінно, коли є людина, яка є носієм тепла і благодаті, да? Світла. Коли внутрішньо, серединки. От людина віри. Людина, яка не фанатизму, яка не просто там, нічого не бійтеся і все. А людина віри. Саме людина, яка... Людина віри – це людина, в якої є Бог всередині. Яка з ним не втрачає зв'язок. Який має ну, такі вміння чи такі, якби, таку милість Божу, коли ця молитва не загасає. Да? І коли вже навколо все штурмить і страшно, то от є той, ну, кому Бог дає свою благодать, свою милість, кого він, власне, для цього обрав. Він каже, я вас призначу бути моїми носіями. І от апостоли, вони йшли і несли дві речі. Вони були сіллю для світу і світлом для світу. І Господь так і каже до апостолів, до священників, коли сіллю з вітря, чим насолиш? І є такий момент, коли треба зрозуміти суть життя, певний смак. І це має зробити священник. І коли священник чомусь вже цього не може робити, то це небезпечний стан. Так само священник має бути світлом, да, світлом знань. От хочу вас запитати про таку думку, яка теж панує десь в суспільстві, що священники – це святі, безгрішні і ледве не небожителі. Що ви про це думаєте? Ні, це помилкова думка. Священники – це люди, звичайні люди, вони грішні. Дуже велика небезпека, коли священника починають боготворити. Це гріх і це велика небезпека. Чому? Тому що коли людину переплутали з Богом, священник – це не Бог. Господь Бог – це носій благодаті, це носій, Господь Бог – це джерело благодаті, Господь Бог – це джерело всього, так? А священник – лише служитель, тому священно служитель. Він лише слуга, він слуга людей. Господь його покликав, обрав, іноді дає йому як ослиці. От ми знаємо в Святому Письмі, Господь в'їжджає на ослиці в Єрусалим, і сказано, коли там є така думка в проповідях, коли люди стелять там одежу, гілки, часом ослиці думають, що то їй стелять. Ні, насправді на ній сидить Христос. Так само от бачимо, ну, є такі місця, де Господь показує Святому Письмі нам. Священник – це грішна людина, який притаманні різні слабкості, тому священники потребують молитовної підтримки. Священникам, їм правда, на них багато може йти спокус, їм властиво помилятися. Недобре, коли священники там явно поводяться неправильно, нечестиво, грішать, спокушаючи таким чином, можливо, тих самих людей. Але ніколи не спіши осуджувати, тому що ти не знаєш,
ну, які спокуси на нього падають, правда? Тому що, знов, той, кому, ну, як Господь каже, довірено більше чогось, Божих дарів, то можуть і спокуси бути більше. Тому за священника треба молитися. Причому, навіть коли ми, православні християни, пишемо записочку, то на першому місці священника ставимо за свого духівника, правда? Ось. А тоді вже там чоловіка, дружину, діток. От. І священники потребують також підтримки своїх парафіянок. От я особисто дуже сильно вдячний і дуже відчуваю, дуже потребую, коли за мене молиться багато людей. І мені, я дуже часто так хожу на краю, і певний якийсь момент, де дуже легко впасти, і не раз думаю, Боже, Господи, дякую тобі, і тим людям, які за мене молились. Тому що всім людям властиво помилятися, спокушатися і десь, десь впадати в якісь нехороші речі. От. Але часто, коли твої парафіяни, коли твоя дружина, твої дітки, твої парафіяни, твої люди, вони тебе люблять, і їм, якби, я кажу не раз, не положено мати такого нехорошого тата, чоловіка, священника, і вони моляться, то Господь тебе тоді буде ради них тримати. От і все. Але це там, твоїх заслуг там мало є. Тому священник зобов'язаний робити все від нього можливе, але він людина, він мало що може, якщо за нього не будуть молитися. Тому за нього треба молитися. А священники – це грішні люди, не треба їх боготворити. Їх не можна переплутувати. Правда. А може через те, що плутають, тому і помилки священників суспільство сприймає так гостро? Ну, тому що помилка там пересічної людини – зробив та й зробив. А якщо щось таке зробив священик, то це вже все. Ну, тому що він те світло, яке на горі. Його під посуду не ховають. Да? Тому коли людина якась така робить, це погано. Але той, хто стоїть, якщо ти президент, якщо ти ну, священик, якщо ти лікар, вчитель, знаєте, то від тебе інші вимоги. Тут, правда, знов є друга крайність. Коли є одна сторона боготворити, це погано, це неправильно. І інша сторона зневажати, це також є погано. Священник каже, Іван Златоуст, святитель, в нього є такі взагалі шість слів про священство, такі дуже серйозні. Він каже, священник, він є інструмент в Божих руках. Він той, хто тебе приводить, через кого Бог дає тобі своє тіло і кров. Через кого тебе народжує. Ну, власне, священника називають духовними отцями, правда? Тому що він, мало того, що тебе народжує духовне життя, через таїнство церкви звершуючи, він тебе ще духовно і виховує, і окормляє. І тому завжди до священника має бути і повага, і в той же час не переплутати його з Богом. Тобто його не треба боготворити. Але в той же час бачити інструмент Божий в руках. От є такий один, таку маленьку історію одну розповім. Є один святий, наш сучасник, він в 20 столітті проживав, грузинський святий, Гавриїл Ургебаце. Він канонізований буквально у 2012 році. І в одній з своїх проповідей про священника він говорить, що ми, люди, хотіли би, щоб в кожному храмі був не просто священник, а священник Святий Миколай. Щоб в лікарні не просто був лікар, а лікар як Пантелеймон-цілитель. Щоб країну правив не просто президент, а ну, це грузин, тому казав, цариця Тамара свята. Або якщо це наш був, то князь Володимир. Ми б хотіли, щоб в нас там, не знаю, на хорі співав там якийсь там святий Роман Солодкоспівець там, чи якийсь там архангел, правда, Силафіл, який вміє гарно молитися і співати. Але каже, насправді подивіться на себе. І скажу вам таке, каже, якби з вас в храмі був не просто священник, грішна, проста людина, який властиво помилятися. І часом говорити якісь, може, неправильні речі, десь, може, якось пусті, там забагато слів було, чи якісь не зовсім правильно підібрані слова. Каже, але уявляєте, якби це був святитель Миколай у вашому храмі настоятелем. Цікаво, ви б до нього прибігли по що? Святителю, дай твої милості, хворому здоров'я, бідному гроші, тому те, тому сім'ю, а потім все. Але що б святитель Миколай зробив? Він же ж той грізний, правда, святитель з іншого боку? Він би тебе змусив би прийти на службу вчасно, в піст поститись по правилах, читати святе письмо. Він би тебе змусив би молитися, приносити Богові те, що належить. І чи захотів би ти такого? Тому каже цей святий преподобний Гавриїл Горобаце, каже, дякуйте Богові, що святі досталися святим, і там на небі свої правила. А вам даний такий священник, який саме вам підходить, і з яким, ну, який саме вам, як інструмент Божих руках, може допомагати на вашому рівні. От, тому от є ці дві крайності, і треба їх завжди правильно розуміти. Да? Щоб священника, він, правда, священний сан, священник, архієрей, монах, особливо монах-священник, ігумени, архімандрити, вони повинні бути в пошані. Вони, правда, інші, вони не є один з людей, вони мають особливий такий особливий статус в суспільстві, так само, як і лікар, священник, вчитель, правда? Погано, коли от в наш час, особливо в час нечестивий, воно це все змішується, коли собі діти в школі можуть бути грубими,
До вчителя поваги немає. Коли слово вчителя, це було таке, знаєте, з таким страхом. Правда? Заходив вчитель, і тишина наставала. Вчитель навіть мав різку, який, дехто казав, там, це ж якесь таке, не знаю, там, середньовіччя. Ні, тоді наука, тоді виростали, які... Хто з тої школи виходив, правда? До речі, школи були при храмах, при монастирях, і ця наука вся була, знов-таки, вона така була церковно-приходська. І як би її там не висміло колись свого часу радянська влада, великі вчені, які позасновували славнозвісні університети, вони виходили з таких шкіл. І наші великі письменники, поети, науковці. Ось. А є біда сьогодні, коли все дуже змивається. Коли на лікаря дивляться на заробітчанина, на вчителя, як на якусь нещасну жертву, священника знову переводів клас там, якогось бізнесмена там, чи в розряд якогось, я не знаю, кого там тільки не називають. І це не є добре. І коли таке трапляється, коли знову яке суспільство, такі вершки, правда, такі тоді священники, такі лікарі, такі вчителі, ось, і, на жаль, завжди, правда, слава Богу, були справжні священники, справжні лікарі, як кажуть, лікар від Бога, священник від Бога, вчитель від Бога. От, і це означає, що в нього внутрішньо є те наповнення, яке повинно бути. Коли написано «сіль», і ти береш, а вона солона, і вона виконує функцію солі, солові смачним стає, то це сіль. От. А є момент, коли написано сіль, ти береш, сьогодні таке також трапляється, правда? Солиш, думаєш, що ж таке? Робили мої рідні консервації минулому році, відкриваємо взимку, а воно абсолютно не солоне. В чому проблема? А, замість солі нам дали подібне щось на сіль. От, так само є велика проблема, коли ніби дивиться зовні священник, приходиш до Божого храму, ніби до Божого храму. Божий храм – це Божа присутність, це дім Божий, це дім молитви. Заходиш, а там замість молитви, наприклад, торгівля, як Господь бачив у старому звіті, правда, виганяє. Або там замість Божого храму якийсь такий політичний клуб, де займаються політикою, де займаються якимись плітками, якимись сварками, якимись незрозуміло чим. От дуже цінно, коли ти приходиш в Божий храм, а там молитва. І ти заходиш і потрапляєш в атмосферу молитв. Що таке молитва? Пристояння перед Богом, тілом і умом, каже нам Іван Лісвичник. Молитва – це єднання людини з Богом. От коли ти заходиш, і раптом атмосфера храму тобі це дає, тобто стає добре на душі, стає тепло. Тебе зігріває не фізичне щось, а внутрішній стан, правда? Коли заходиш збентежений, виходиш заспокоєний. Коли заходиш наляканий, а виходиш людиною віри. Послухав проповідь, послухав молитву, послухав співхору, і виходиш з храму, і вже тебе переналаштувалося. Тобто тебе сфери нечестя, ти перелаштувався на сферу благочесті. Правда? І ти вже в благості виходиш. Вже не питання, а де Бог? І Бога ніде немає. Да? Бога в твоєму зараз баченні, Бога немає. Таке може статись. Тому що ти дуже став мирським. Ти дуже перейнявся безбожним, секулярним, нечистивим. І людина – це така програмуєма істота. Твоє серце – посудинка. Коли тебе наповнюють лише якимись всякими нечистотами, ти станеш нечистим, оскверненим, і буде дуже важко жити. Бо людина – це храм Божий. Людина – це також такий, Господь живе, хоче жити в нашому серці. А коли в тому серці живуть образи, ненависті, прокльони, гніви, для молитви часу все немає, або взагалі, що таке молитва, це хтось придумав, то це один стан. І от є стан, коли людина навпаки, коли серце наповнюється молитвою. Не читанням молитов, а саме молитвою. Да? Коли, як каже святитель Феофан Затворник, що таке каже молитва? Серце зігрілося, тепло до Бога підіймається. І вже не просто Бог є, а Він близенько, Він мій, Він тато, якому я кажу, Отче наш, що є на небесах. І далі, і в тебе молитва – це не монолог самим собою, а молитва – це єднання з Богом. І коли правда, молитва піднімається, коли раптом якесь небо розкривається. Оце той стан, який духівник, завдання духівника – допомогти цей настрой зробити. Він має бути носієм такого настрою, да, присутності Божої, благодаті Божої, милості Божої. І от там, де є духівник, там по-іншому все. Саме тому, власне, з цієї причини є капеланське служіння в нас, правда? Капелан при війську, його завдання саме присутність Божу, коли дуже важко. Там, де до церкви не побіжиш, там, де не раз бувають такі моменти, як пекло. Але от є та людина, біля якої часом одне слово, воно тобі задає таку правильну мотивацію, правильний настрой. І от це дуже важливо. Як саме капелан є при навчальних закладах, капелан є в медичній сфері. Людина йде на операцію там, от, і не раз сьогодні лікарі, вони рекомендують, щоб людина каже, слухай, в такому стані, як тебе зараз є, я тобі мало чим допоможу. І тобі треба посповідатися, тобі треба почати вірити, тому що Бог зціляє, а я розширю руки.
І мені не раз буває так дуже цінно це чути, коли тебе запрошують до лікарні, і там, ну, у нас є молитовна група, де ми молимось постійно, і людина знає, і вже тоді каже лікарю, я ви інструмент Божий в руках, Господи, хай буде воля Твоя. І не завжди означає, що вже коли ти там тебе причастили, значить буде все безпроблемно. Ні, означає, воно буде з Богом. І навіть коли буде щось не так, як тобі може хотілося, воно все рівно буде мати правильне призначення для тебе. От в цьому дуже важливо, правда? Отче Вікторе, запитаю вас ще, чи є у вас рецепт, як бути таким, як ви, класним священником, не лише зовні, а й зсередини? Ну, я, напевно, скажу так, от в нашому храмі, там, де я служу настоятелем, в храмі Введення Пресвятої Богородиці в місті Луцьку на вулиці Конякіна, не так давно, ну, коли мене сюди призначили на цю парафію, ось, а це вже у нас 2019 був рік, коли там ще поки тільки була одна ділянка, і далі ми мусили все робити своїми руками. От, і біля мене появилася одна людина, який, коли почалась війна в 2014 році, от, він добровольцем пішов на фронт і захищав нашу батьківщину. Він там був тривалий час. Потім повернувся назад, його звідти, ну, там була ротація. От, а потім в 2018 році знов його вже призвали на фронт, тому що знову сталася потреба така. Він був другий раз на фронті. Потім повернувся знову через рік. І коли повернувся, якраз попав до нас на духовні студії, до нашого храму, і я помітив, що от є людина, яка от, готова завжди бути біля тебе поруч. Що треба допомогти? То те, то те. От. І я, коли потім дізнався, ця людина – поет, вона композитор, вона грає, вона співає. І я щось так пішов до Володи, кажу, Володико, от для мене є одна людина, яка, на мою думку, повинна бути священником. Він такий благочестивий, страхом Божим, з якимись такими. І от сталося так, що я дізнався, що ця людина дуже добре грає на інструментах різних, на гітарі, але що не бере, на всьому грає. А в нас недільна школа, у нас дитяче служіння. І так трапилося, що от якось, ну, по скеруванню ми почали, окрім того, що просто я займаюся дітками, там навчаю, вчителі працюють, наш став отець Юрій, священник Юрій Щербик, це мій помічник, мій сотрудник. І от він почав з дітками займатися. І коли питають дітей, як наш отець Юрій, вони кажуть, класний. Він навчив грати, тепер на шкурамі є ансамбль. Він такий у нас особливий, злословення нашого митрополита. У нас є музичні інструменти, у нас є бас-гітара, у нас є фортепіано, в нас є сопілки. І далі все зростає. І от, знаєте, коли ти дивишся, приходиш до храму, а дітки не то, що ти призначаєш, мусиш бути, а вони питають, а можна я прийду? Вони навіть готові, якби ми дозволили там школу прогулювати, приходити сюди, тільки цього робити не можна. Тому вони так після школи, там я, ну, коли це було пару днів, два дні, три дні тому, перед школою я зайшов, Настя в школі, там така дівчинка у нас одна є. Я кажу, коли тебе школа? Починається щось там в час 30, а це вже було без 15 час. Я вже йду. Я приходжу ввечері, вона зі школи знову до церкви йде. Здавалося б, дитина додому мала би бігти. Тобто є місце, де, що таке класно слово? Це коли там, де хочеться бути. Да? Це означає чесно, просто, по-дитячому. Коли ти граєшся в щось цікаве, то ти хочеться бігти. Насправді сьогодні дітям, людям, бабусям, різним-різним людям, військовим, хворим, здоровим людям, насправді є головна потреба душі. Це коли, коли цікаво. Да? Це коли по-справжньому, це коли живо. І от я можу сказати, що наш отець Юрій – то класний священник. Це такий справжній мій собрат, співслужитель, товариш. І от на нього треба дивитись так, як він. А можливо, комусь я не знаю класний, а можливо, ще комусь. Тому тут насправді по плодах пізнається дерево. Як стати класною яблуною? Яблуня, яка смачна яблучка світ. Будь собою. Да? Просто є, ну, для того є садівник, який все правильно зробить. Вчасно пообрізає гілочки, підільє, удобрить, да, і потім дають хороші яблучка. От так само садівником є Господь Бог, Божа Матір, небожителі, і вони допомагають. Просто є тебе покликання, місія, і ти маєш зрозуміти, хто ти, і виконувати своє покликання. Знову виконуючи благословення архієрея, виконуючи благословення духівника, вчасно сповідаючись, коли раптом починає щось буде появлятися гниле, а тобі люди підказують, друзі підказують, дружина підкаже, духівник підкаже, виправляйся, сповідайся. Священникам, знову, так само властиво захворіти духовно і морально, правда? Добре, коли втрачати сіль починаєш, починаєш замість того, що святити, коптити. Для того є церква. Тому один одному допомагаємо. І класна священник там, де, напевно, класна парафія, де класні люди, в хороших людей хороший священник. Да? В нехороших людей нехороший священник. Тому священника робить його паства. От, щоб бути класним пастирем, має бути класна паства. А де вона береться?
служіння, коли ти з людям служиш, я думаю, появляться хороші пастирі. Насправді, наша парафія дуже класна, вона дуже цінна в нас. Мої помічники, які при вівторі, наша чоловіча команда, наш хор, наші дівчатка, наші дітки, наші жінки, наші парафіяни. У нас атмосфера, де люди приходять, від вас не хочеться йти. З нашого храму, коли служба закінчується, люди не спішають виходити. А дітки нікуди не йдуть, вони залишаються і чекають, що буде далі. От, тому смачне, класне, це таке, смачне, це правильне, це було наповнене Богом, да, наповнене Його милостями. От, я думаю, що так має бути. Дякую вам. Дякую за розмову, за те, що прийшли до нас на програму. На славу Божу, слава Ісусу Христу. Слава навіки. І гостем нашої програми сьогодні був священник Віктор Михалевич, настоятель парафії введення у храм Пресвятої Богородиці у Луцьку. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть один одного і до зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».